На фестивалі «Ї», який готують у Тернополі, запрошують отримати мистецьке задоволення від літератури, музики, кіна, живопису і фотографії. Усе це презентуватимуть митці особисто. Цьогоріч фестиваль «Ї» буде претендувати на те, щоб стати однією з найглобальніших мистецьких подій в Україні і стати на рівні з великими мистецькими фестивалями, такими як Київський книжковий арсенал чи форум видавців у Львові. І ми маємо в принципі мету, і була пророблена дуже велика робота. Фестиваль, власне, в Тернополі проходить втретє під назвою і логотипом «Ї», він проходить вдруге. І цьогоріч ми замахнулися на те, щоб говорити про мистецький фестиваль «Ї» як не тільки всеукраїнський, а вже і міжнародний. Візьмуть участь у фестивалі митці з Польщі, зокрема, відома поетка і перекладачка, перформерка Анета Камінська. Приїдуть також письменники з Білорусі, яких Юрій Матевощук називає «цвітом сучасного білоруського письменства». Не інакше, як мистецькі і літературні монстри, так кажуть організатори, оголошуючи серед інших учасників фестивалю прізвища саме письменників. Юрій Андрухович, Василь Махно, це буде онлайн-конференція з Нью-Йорку, тому що він зараз не знаходиться, не перебуває на території України. Далі Тарас Прохасько, Юрій Іздрик, Андрей Хаданович, Мар'яна Кіяновська, Василь Шкляр, також буде Олена Степаненко, також буде Христина Венгренюк, Катерина Бабкіна, можливо, ще доповнити брати Капранови. Сергій Жадан, так, власне, один з хедлайнерів, напевне, нашого фестивалю. На цьому список відомих поетів і письменників не завершується. Загалом їх на фестивалі «Ї» чекають більше 50. Цікаво буде й у музичній частині фестивалю. Документальне кіно представлять режисери проекту «Вавилон-13». У арт-галереї Тернополя та у інших локаціях фестивалю презентуватимуть свою роботу відомі українські художники і фотографи. Низку заходів також присвятять подіям в Україні. Зокрема, за участю відомих митців проведуть круглий стіл «Мистецтво в умовах війни». Ознайомитися з планом заходів і прізвищами учасників мистецького фестивалю «Ї» без проблем можна у соціальних мережах. Потрібно залучати молодіжний туризм та культурний і мистецький туризм до нашого міста. І ми би хотіли, аби ця мистецька платформа на мистецькому фестивалі «Ї» в подальшому стала однією з найбільших культурних та мистецьких подій в країні, і Тернопіль могли би частіше відвідувати відомі митці, презентувати тут свою творчість і відвідувати також молоді люди, так як ми маємо чим похвалитись. Триденний мистецький фестиваль «Ї» у Тернополі відбуватиметься у різних локаціях центральної частини міста із 17 до 19 квітня.